важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні, далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. На Сарнищині у ДТП розбилися молоді мотоциклісти. Хлопцям було 17 і 24 роки. За попередньою інформацією управління ДАІ, люди не справились з керуванням та налетіли на швидкості один на одного. Після отриманих травм люди померли, ще двоє хлопців в лікарні. За фактом цього ДТП триває розслідування. Сарненський район, селище Тріскині. Близько 9-ї вечора тут трапляється ДТП. Мотоцикли, що рухаються назустріч один одному, не можуть роз'їхатися та на швидкості врізаються. Водії транспортних засобів гинуть на місці. Хлопцям було 17 та 24 роки. Ще одного пасажира у критичному стані транспортували до реанімації районної лікарні. За його життя вже яку добу борються лікарі. Відбулося зіткнення двох мотоциклів. Мотоцикла «Ліфан» та мотоцикла «Жанши». А позаду їхав ще один мотоцикл і здійснив вже наїзд на ці мотоцикли, які вже здійснили зіткнення між собою. У цей час позаду рухався ще один мотоцикл такої ж марки, за кермом якого перебував 17-річний житель селища Тріскіно. Не зорієнтувавшись в дорожній обстановці, хлопець скоїв ДТП. Із численними травмами його шпиталізували теж в районну лікарню. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Назначено ряд експертиз, які і визначать істинні причини даної дорожньо-транспортної пригоди. Відомо, що усі транспортні засоби, які стали учасниками цієї аварії, не були зареєстровані належним чином. За фактом аварії проводиться розслідування. В Басівкутському озері знайшли зниклого іноземця. Нагадаємо, його тіло водолази шукали 3 доби. Востаннє чоловіка бачили його друзі, як той пірнав із катамарану та не виплив. Загиблий 36-річний громадянин Латвії. Він зник ще 11 серпня. Ознак насильницької смерті на його тілі не виявлено. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть наступила через асфіксію, тобто утоплення. На Рівненщині прокладали газ і викопали авіабомбу. Інцидент зареєстрований на Березнівщині у селищі Яринівка. Комунальники під час роботи над магістраллю екскаватором на 1,5-метровій глибині зачепили дивний предмет. Роботи відразу припинилися. На виклик тривоги до села Яринівка прибули місцеві піротехніки. Вони підтвердили, що знахідка таки справді авіаційна бомба. Її вік більше 60 років. Встановлено, що це 50-кілограмова авіаційна бомба німецького виробництва. Вона була в небезпечному стані, знаходилась прямо під газопровідом, під трубою газопроводу. Авіабомбу сапери обережно дістали із землі та відвезли на безпечну територію. Там і знешкодили. На період всієї піротехнічної операції газова магістраль була перекрита. Рятувальники кажуть, військовий артефакт становив реальну небезпеку. Якби екскаватор зачепив його сильніше, фінал міг бути інший. У разі несанкціонованого вибуху міг би цей газопровід і взірвати газопровід. А що там далі сталося? Чи воно пішло по газу, чи вони перекрили цей газ? Вчительку засудили до штрафу за те, що нанесла фізичні ушкодження дитині під час уроку. Нагадаємо, цей інцидент стався у квітні цього року у сільській школі Рівненського району, це селище Білів. Педагог вдарила восьмикласницю за те, що дівчинка сперлася на учительський стіл. Учні стали на захист однокласниці, відмовилися відвідувати уроки цієї вчительки. Цими днями судове розслідування у кримінальній справі було закінчене. На судовому засіданні жінка не зізнавалася у скоєному. Мовляв, дитина хоче звести наклеп на обвинувачену, враховуючи те, що жінка має 2 дітей. Суд призначив покарання у виді штрафу у розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це 850 гривень. Окрім цього, відповідно до наказу районного відділу освіти, вчительку звільнили із займаної посади. Знову загибелі на воді на Костопільщині. Чоловік пішов купатися на місцевий ставок і додому не повернувся. Це сталося у неділю. 49-річний місцевий житель втопився в водоймище. Не виключено, що його схопила судома під час плавання. На тілі ознак насильницької смерті експерти не виявили. Але міліціонери, згідно вимог КПК, розслідують цю смерть за статтею «Навмисне вбивство». Ну і насамкінець статистика за минулі вихідні дні. До чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 902 повідомлення, із яких 132 кваліфіковані як кримінальне правопорушення. Працівники ДАІ на дорог обласного значення зареєстрували 3 ДТП, де двоє людей загинули, ще 4 отримали травми. Всього водії порушували право дорожнього руху 200 разів, а 33 із них керували авто нетверезими. Рятувальна служба області за 3 доби зареєструвала 10 пожеж.
На сьогодні у мене все. Бажаю розпочати цей тиждень із хорошими думками і в такому ж дусі його провести. Дякую, що довіряєте. Бувайте!